Доброго дня, як я розумію, ми вже в Фейсбуці. Отже, ми продовжуємо кількарічний вже проєкт Центру Шептицького «Знаки часу», де проговорюємо ідеї для відповідей на виклики, які перед нами постали. І головний виклик, і все наше життя, яке ми живемо зараз, розвивається навколо нападу Росії на Україну і війни, яка змінює нас. І все навколо. І це вже наш п'ятий вихід онлайн. І сьогодні нашим гостем є мистецтвознавець Богдан Мусюга, куратор музею модернізму у Львові. Богдане, вітаю. Доброго вечора. Музей модернізму в складі Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Тому я представляю Львівську галерею мистецтв. Точно. І одним з, якщо говорити про знаки часу, то одним з знаків часу є музеї, які оточені мішками з піском. І музейні колекції, які евакуйовані. І їхнє місце, Богдане, як я розумію, є не менш конфіденційною інформацією, ніж розташування підрозділів Збройних сил. Тому ми тебе не будемо питати, куди евакуйовані твори мистецтва з цього музею. А знаком часу є також дискусія про необхідність переосмислення цінностей і необхідність відірватися від якоря російської культурної парадигми, яка для нас була, ну і досі є, але сподіваюся, вже більше не буде, означенням окупації і загарбленої території. І з Богданом Мусюгою сьогодні говоритиму про опірність мистецтва у Львові. Але, Богдане, передовсім, чому ти в пластовій хустці? Я гордий з того, що належу до пластової спільноти вже 30 років. І всюди, де пластуни служать людям, вони вдягають хустину. І я думаю собі, що ця війна, вона дуже багатьох пластунів, які відійшли від справ, повернула їм пластову хустину. Я думаю, що сьогодні якраз такий час, що треба вдягнути. Отже, досі українська культура намагається розв'язати якісь питання з своїми російськими корінями. А велика частина досі вважає, що українська і російська культура мають спільне коріння, або десь там є серйозно переплетені. А з боку це виглядає насправді як територія окупації української культури її означує, власне, як окуповану загарбну територію, себе як окуповану загарбну країну. Але у Львові ця окупація історично прийшла трохи пізніше, ніж на всю іншу Україну, яку ми називаємо Великою Україною. І процеси, які після війни розвивалися у Львові, визначалися трохи іншими трендами. Львівське мистецтво, в тому числі модернізм, кілька львівських шкіл, дивилися в трохи інший бік. А звідки коріння цього мистецтва? Яка історія цих людей? З якого коріння виростало це мистецтво? І чому так важливо тепер стала ця опірність мистецтва? Чому ми можемо говорити про опірність і опір мистецтво, яке ми останні мінімум 50 років, а може і більше, ти зараз нам про це розкажеш, бачили у Львові? Власне, напевно, треба почати з того, що таке опірність. І я зачитаю таке дуже примітивне визначення Вікіпедії, де пише, що резистентність, тобто це таке психологічне визначення опірності, яке свого часу написав Зигмунд Фройд, і властиво він сказав, що резистентність це є блокування пацієнтом спогадів із свідомої пам'яті під час психоаналізу або загалом протягом всієї психотерапії. Тобто це є свідома опірність. І якщо ми говоримо про опірність групи людей, так, то очевидно, що ту групу людей об'єднують якісь спільні травми, їх об'єднують спільний погляд на певні проблеми. Але ключовим залишається слово «свідоме», тобто свідомість. Опірною може бути тільки людина свідома.
Ну, завжди так складалося, що в мистецтві конфронтація відбувалася завжди. Тобто завжди, коли один стиль перетікав в інший, між ними була конфронтація. Тобто це була завжди конфронтація між світоглядами, конфронтація між, між парадигмами світоглядними. От. І, власне, напевно, почну з того, чи мене добре чути? Добре чути. Добре, так. От, я, напевно, почну з того, що найпростіше мені буде казати, напевно, і 20 століття воно з того починається, що з'являється механізація, у Львові починають будувати заводи. Власне, тут є картина Осипа Васьківа 11-го року, називається «Хімера». Саме цього 11-го року в Другобичі відбулися перші протести проти промисловців, проти капіталістів, і одним з тих людей, які протестували, були батьки Бруно Шульца. От. І, властиво, пізніші протести і пізніша реакція Бруно Шульца, очевидно, що була на наступ російських солдатів Першої світової, от тобі і відповідь на то питання, власне, від коли починається російська агресія, від коли російський чобіт от міняє культурний ландшафт чи пробує його змінити. Та? От. Але задалеко перед тим з'являється, я би так сказав, що це, напевно, що була перший маркер упірності у Львові, це екзистенційний бунт, так? Тобто екзистенційний спротив особи, яка в натиску урбанізації, яка в натиску такого промислового розвитку міста і нівелювання особи, а просто вживання людини як звичайних виробничих засобів, так, до виробництва. От. І тут особа починає пручатися, вона стає дуже маленькою, їй всюди здається стихійні лиха, так, і взагалі для неї життя – це суцільне стихійне лихо. І такий експресіоністський такий образ оцієї екзистенційної опірності, оцього страху, який так називається хімера, коли людина боїться навіть своєї тіні, так? А ззаду позад неї, їй уявляється, що ззаду, в тому місці, де вона не бачить, вибухає вулкан. Так? От. І це, власне, це та мова, якою розмовляв експресіонізм в світі. Це та мова, якою в наш світогляд зайшов Едвард Мунк. Це та мова, якою зайшов Хекель, Шмідт-Ротлов, так, німецький експресіонізм. От. Ну, і я вважаю, власне, що оця символічна мова, надвиразна мова, яка гіпертрофує людську подобу, яка вказує на людський страх. Оце, напевно, що оце була оця перша опірність. Я так думаю собі, що, як кажуть психологи, коли сталася війна, в нас спрацювала ящерка, так, в нашій душі. Тобто така рефлективність психологічна, так, оця. І що сказала наша психіка? Наша психіка нам сказала, що ми повинні себе рятувати. От. І ми, кожен з нас взяв чемодани і почав на вихід з хати. Так? Ну, перша така от рефлексія. Тому ця перша опірність, вона така фізіологічна, вона, я би навіть так сказав, несвідома. Так? І, власне, ця опірність, вона була пов'язана, очевидно, з применшенням ролі людини в світі. От. Наступна опірність – це також Осип Васьків, і це Перша світова війна, це 1914 рік. Називається «Сутичка». Одна юрма людей націлює багнети в іншу, а вгорі стоїть такий офіцер, між іншим, в нього така дуже типова фуражка до російської, така конічна, так? І він рукою показує як смичком. Тобто це такий диригент. От. Це дуже подібно до сьогоднішньої ситуації. Так? От є, умовно кажучи, якийсь один диригент, і є оце сліпе виконання натовпом наказу. Так от ця перша, оця вже другий вид опірності,
Це коли вже не екзистенційна, а особиста несвідома опірність, так, яку я показував на першому зображенні. А це вже є, я би так сказав, опір цілої групи людей, які розуміють, що Перша світова війна – це є спосіб переділу світу. І українці, в тому числі, які були у Львові, не тільки українці, вони стали жертвою цього переділу. От, ми всі розуміємо, що вбивство імператора австрійського, що це був тільки початок чи заводний механізм, так, величезної міжімперської такої толоки. От. І, власне, тут, але я думаю, що, можливо, треба буде чи зупиняти, чи давати людям можливість задати питання, або, як ти вважаєш, в кінці вже, ну, це вже процедура, знаєш. Тобто я готовий відповідати на запитання, якщо вони будуть навіть виникати, так. Окей, добре, домовилися. Ну і, власне, також така зовсім іншого виду опірність також групи людей. Це властиво є Генріх Штренк чи Марек Лударський. Якщо не помиляюсь, це власність Варшавського музею. От, і це одна з тих робіт, які зображають мислення львівських інтелектуалів, які на той час, в 26-му році, були в модерній студії Фернана Леже в Парижі. І, власне, Європа середини 20-х років – це Європа, яка готується до націоналістичних режимів. Це та Європа, яка бореться з ксенофобією. От. І пізніше ми знаємо, що оця ксенофобія, вона пізніше з'явиться у Львові по відношенню до євреїв, по відношенню до українців. А в 29-му році вона взагалі проросте пацифікацію, тобто такий відвертий шовінізм, спрямований проти українців. І тут ми маємо два негри. Здавалося б, львівський художник, який в авангардному стилі зробив не одну рекламу, так, ми знаємо його відому картину «Перукар», копія якої експонувалася цього року в Національному музеї. От. І тут, власне, ну, куратор тої виставки Пьотр Сладковський, ми з ним розмовляли на ці теми, на такі теми некомфортних сторінок історії польської Львова, так, і він зі мною погоджується, так, що це всі оці всі сторінки, оці всі моменти, їх треба сприймати як історичну даність, тобто їх треба осмислювати і з них треба робити висновки. Тобто, як в тому режимі, в тій ситуації вели себе інтелектуали, і, власне, які висновки треба робити з того, як мистецтво опиралося, які висновки робили художники з тої ситуації. Тобто, формула їхньої опірності, от мені властиво здається, що мистецька опірність, вона завжди випереджує історичний момент. Ну, і це, власне, знову ж таки, ця опірність ксенофобії, яка пізніше досягла українців, це робота того ж самого Васьківа, і він зображає, там в нього навіть підписано, що уніат прийшов до костьолу вчитися вічних істин, от, і чи його захотів навчитися вічних істин, його відправили до костьолу, і в результаті він заплакав. От. Ну, за тим стоїть ясно, що конкретний випадок, що коли з амвону костьольного українців принижували, то, власне, з такої причини Осип Васьків покинув Варшаву, свою працю в вищих педагогічних курсах у Варшаві і перебрався до Делятина, до гірського міста. Так? Тобто за цим стоїть, ну, особисто трагедія. Оцей конкретний мистецький твір, це якраз є автобіографічний. Коли людина покидає все своє життя, маючи опірність до приниження. От. Ну і називається цей твір «Чоловік погандльоний», так, «Зганьблена людина», тобто опірність людини до приниження.
От. Ну, і, але це проблема ксенофобії, вона, власне, була від середини 20-х років, і я думаю, що аж до початку фашизму. Олександр Риммер, композиція 30-го року зі збірки наукової бібліотеки імені Василя Стефаника. І тут ми маємо таку сюрреалістичну композицію, тут якісь елементи шахів, така якась абстрактна шахова дошка, якісь безформені елементи, фігуративні, так? Ну, а власне, якщо взяти ближче, то сюрреалістичний маніфест, його застали практично українці, поляки і євреї, студенти зі Львова, які приїхали вчитися до Фенона Леже, вони ж і застали цей сюрреалістичний маніфест в Парижі, так? Андреа Бретона. От. А сюрреалізм – це один з напрямків, так, чи художніх в Західній Європі, який визнавав свою причетність до політики. Властиво, сюрреалізм, він маніфестував абсурдність існування людині в світі, де переважає гроші, в світі, де людську долю вирішують політичні режими, війни і так далі. От. Тому більшість з львівських авангардистів, більшість з львівських членів групи Артес, а Олександр Риммер таким був, вони були пацифістами. Тобто це люди, які опонували політиці капіталізму, і це люди, які були опірними до будь-яких військових конфліктів. От. Ну, Людвіг Лілле, також учень Фернана Леже, учень Олександра Архипенка, один з львівських парижан, єврей, один з співзасновників угрупування Артес. Ну і ця його композиція називається «Фантастична група». 1931 рік. «Люди без голови». От, ця композиція, оригінал її знаходиться в фонді Ярослава Музики. Між іншим, ну, завжди думали, що ці роботи знищені. Радянський Союз думав, що він спалився в львівській бібліотеці, так, КГБ-сти. От, завдяки, власне, фонду Ярослава Музики, завдяки цій музейниці, оці оригінали авангардних творів є збережені, і вони в нашій збірці графіки. От. Ну, один з, бо, скажімо, в сюрреалізмі ж мав два маніфести, так? Один, який, перший маніфест, який говорив про те, що все нелогічно, який говорив про те, що можна просто нелогічно трактувати предметів в природі, а другий маніфест, він говорив про те, що в мистецтві можна створювати паралельну дійсність, і в цій дійсності можна перебувати. Тому це, власне, один з, це вже другий вид сюрреалізму, такий наступний маніфест, коли художник створює уявну дійсність, чи і має значення іконографія снів, так? Коли художник уявляється, що під водою може бути життя і так далі. От. Але це один з елементів відчуження. От. І це, власне, це відчуження сюрреалістів львівських, це також один з форм протесту. Коли вони заперечували оце антилюдське, антигуманне існування людини в ну, передвоєнному, практично, передвоєнній Європі. Перепрошую, це не то. Так. Ну, також цікавий твір Людвіга Лілле. Я думаю, що в Україні він ніколи не експонувався. Називається «Ключник». От, і тут один із таких, ну, тут можна собі уявляти, що це є якийсь власник крамниці, судячи з стрижки, це може бути і якийсь монах-єзуїт, так, який тримає ключі від великого монастиря чи храму і так далі. От. Ну, але якщо взяти збірний образ, так, то тут цей ключ важить більше, ніж обличчя людини. Тобто це така, так би мовити, іронія над тим, а що в житті важливіше – особа, чи той, чи то становище, яке воно обіймає. І це власне, це не сюрреалізм, це така експресіоністська карикатура авангардна. От. Але вона також дуже добре говорить про опірність львівських інтелектуалів, авангардистів
ті ситуації, яка була у Львові в 30-х роках. Ну і, знову ж таки, дуже промоваста робота Бруно Шульца, оригінал якої знаходиться в наших фондах. Я вирішив таких цікавинок кілька взяти, яких немає, не було в музеї модернізму експонованих, тому що у нас там площі обмежені. Тому ключника там немає в експозиції музею модернізму. Також там є зустріч на міських сходах, а тут називається «Мадмуазель цирк і її група». От, в наших фондах і в книзі вступу немає, які ці роки написані. Але я пробував переглядати тексти, властиво, новел і повістей Бруно Шульца. І в нього є там така новела 34-го року, називається «Вулиця крокодилів». От, і я спробую зачитати, власне, слова Бруно Шульца. «Сіра невиразна юрба надто перейнялась своєю роллю і завзято демонструє великоміську позірність. Та попри захопленість і зацікавлення складається враження невдалої, монотонної, безцільної прогулянки, якогось сонного хороводу маріонеток. Атмосфера хімерної нікчемності просочує всю цю сцену». Ну і це переклад Миколи Яковини, який був надрукований в часописі «Її». От. Тобто, насправді, оцей, от ми всі знаємо карикатури Гої, так? Його карикатура на персонажів війни, його карикатура на тих людей, які вирішують долю світу. От. Так тут, власне, таке карикатурне зображення Польщі середини 30-х, так? Ну, не скоріше не Польщі, а взагалі імперіалістичного суспільства, в якому гонитва за грошима, в якому, ну, робить оці всі стосунки між людьми позірними, так? І оцей такий цирк, коли мадмуазель цирк, так, насправді це держава, це образ держави, от, яка глумиться над людьми, так, оця така от імперіалістична форма. Тому, ну, взагалі-то Бруно Шульц, його політичні погляди мінялися кілька разів, от, і я думаю, що це одна з фаз його політичних поглядів, і ця опірність саме цій формі держави, яка, з якою він не міг ніяк погодитись, тому що вона руйнувала стосунки між людьми, вона руйнувала, ну, будь-який людський облик, так? І тут, власне, Бруно Шульц, я думаю, такий от він, його опірність, як письменника, його опірність як мислителя і художника, вони тут співпали. Робота 30-х років художник, який належав до комуністичного групування, і тут ми говоримо про опірність групи художників, не тільки якійсь школі, не тільки якомусь, але тут є опірність, яка підтримана політичними переконаннями. І, власне, конференція на Багнетах, я цю роботу на Фейсбуку якось запостив, тоді, коли мали відбутися перемовини української і російської сторони. Власне, якщо не помиляюся, один тиждень відразу після початку війни. І зверніть увагу, що це є 30-ті роки. Тобто це тоді, коли вже про Гітлера знали, це коли, ну, якщо зауважили, ці каски німецькі, тобто вже фашизм повним кроком крокував по Європі. І ця опірність інтелектуалів, ясно, що це були ліві інтелектуали, і ми знаємо, що Леопольд Левицький, автор цієї роботи, він два рази сидів у в'язниці, він за участь у студентських протестах, так? От. І зрозуміло, що ну, його відношення до політики Гітлера, це не було скільки відношення комуніста до політики Гітлера і до політики ультраправих режимів, так? А це скоріше було відношення просто львівського інтелектуала, просто людини свідомої до того, що робиться в світі.
30-ті роки нічого не змінилося. Ну і це була, власне, робота така дуже політична. Називається «Буржуї на прогулянці». Це вже, знову ж таки, опірність політичному режиму, опірність політичному ладові. Ну і в основі цієї опірності стоїть, я думаю, що також свідомо, тому що Леопольд Дубецький – це був такий, один з таких найбільших інтелектуалів львівських. І тут навіть оце символічно світ поділений на світ буржуя, де от він собі відпочиває, лежить, з песиком гуляє, і світ стиснений, де дуже багато людей, юрма людей. От, і, власне, навіть от простір, в якому перебуває цей буржуй, і той простір, в якому перебуває звичайні люди. От. Ясно, що потім з цього натовпу людей Леопольд Довицький буде сміятися, потім цей натовп людей для нього стане негативним персонажем. Але у фазі його свідомої опірності на той час, в 1935 році, ну, його опірність була саме така. От. Ну і, власне, основою цієї опірності є політичні переконання. Також робота 30-х років. Автором є роман «Сельський», називається «Маніфестація». Це, власне, оця пацифістська маніфестація. Ну і це твір 33-го року, це така досить відома робота, яка експонувалася на виставках Артесу. Я не знаю, де вона зараз знаходиться. Вона була експонована в тому альбомі, що робив Остап і Тарас Лозинський у Львові. Очевидно, що це одна з польських приватних колекцій. Ну і ми прийшли тепер до опірності особи у час ідеологічної пропаганди. Ми прийшли до того моменту... Богдане, можна? В мене є питання, тому що ми переходимо зараз в трохи інший сюжет. Це, очевидно, вже Друга світова, після... Це після Другої світової війни. Так, після Другої світової війни. Я дозволю собі поділитися спостереженням. Бо щойно ми побачили мистецтво, ми пам'ятаємо, яким вже було мистецтво, скажімо, в 30-ті роки радянське, ну, на великій Україні, так? Ми пам'ятаємо вже зародки соцреалізму. А тут ми бачимо мистецтво вкрай неподібне до соцреалізму, чи навряд чи добре відоме навіть в сучасній українській культурі, але ну, дуже європейське і дуже якісне. І коли ти говорив про відчуження людини чи інтелектуала, я зловив себе на думці, що перебуваючи тут і тепер, в цій ситуації, в якій тепер ми перебуваємо в цьому інформаційному тексті, отже, я зловив себе на думці, що, напевно, десь аналогічно, що я бачу зараз ці емоції, я бачу це світовідчуття, що, правда, тепер я бачу його трохи ніби збоку. І я собі думаю, що десь аналогічно відчуваються деякі, ну, розумні чи антивладні російські інтелектуали чи журналісти, які, ну, найчастіше тепер є вигнанцями чи іммігрантами. Це жахливе відчуження, так, чи є ж ця різниця в дискурсах, так? Ми говоримо, що ми мусимо захиститися, вони говорять мир. В мене враження, можеш не відповідати, може це така просто довга репліка від мене. Людина з нас якось стає трохи в центрі. Долається відчуження цієї людини. Ми маємо проблеми, але ми є дуже ніби включені. Щось таке? Якби в нас у Львові всіх людей, я не знаю, ну, але я думаю, що переважно ставлення до пацифістів у Львові дуже погане зараз, так? Я так думаю. Я думаю, Богдане, бо це інша війна. Вона була заручником режимів, які воювали між собою, знищували суспільство, ну, знищували власних громадян заради абстрактних цінностей, абстрактних якихось цілей, які просто не служили їм на користь.
зараз подібним чином поводить себе наш цей наш східний ворог. Тобто він кидає, в нього є тоталітарна парадигма, чи принаймні авторитарна парадигма, і є політичні цілі, які він коштом десятків тисяч людей і мільярдів витрат, які потім треба буде відбудовувати і заробляти, готовий покривати. Тобто це... Я дозволю собі відійти від модернізму, та коли я приїхав до Львова, моє життя почалося з історії дослідження богородчанського іконостасу. Тобто я рік сидів в архіві, читав, перегортав всі газети, які могли стосуватися богородчанського іконостасу. І 16-й рік газета «Діло» вичитую такий абзац. Значить, серед ночі протягом 4 годин містяни села Богородчани розібрали богородчанський іконостас, склали його на 4 тягарові авто, віддали австрійським воякам, і селяни добігали, доносили церковну утвар. Так? А після того, як авто від'їхали, вояки висадили міст. Тобто агресор нищив пам'ятку, тому що після того та церква згоріла. Тобто агресор нищив культуру, це була татарва, всі були свідомі. І мені, що от, я ніколи не думав, що, чесно кажучи, що буде таке ставлення до війська, як було в часи Австрійської імперії. Для мене це був еталон, що як люди віддали всю свою церковну утвар австрійським воякам. Тобто наскільки треба довіряти своєму війську, щоб віддати йому найцінніші речі свого села. О, чи міста, так? Місто це Богородчани. І я думаю собі, що зараз так би було сам. От ми зараз маємо ступінь довіри до своїх солдат, як за Австро-Угорщину. Тобто для мене це такий найвищий ступінь. Це я також відійшов, так, але ми зараз будемо говорити про речі духовні. Про духовний опір і про не про інтелектуальний опір, а трошки зовсім інший, так? І, власне, після війни, ми прекрасно знаємо, зараз тут є картина «Ніч один», якщо не помиляюсь, це 62-й рік, Карло Звіринський. І Карло Звіринський в цей час малює предмети, до яких торкнулася рука його батька. Тобто, іншими словами, я дуже багато про цю картину розказую на екскурсіях музею модернізму. Це портрет батька, але не міметичний, а духовний. Через предмети, до яких торкнулася його рука. І там внизу картини, побачите, є такий медальйон, де пише «Енох». Тобто це є ім'я праведного біблейського мужа. От. І, власне, Карло Звіринський, те, що він зробив, я думаю, що в кінці 50-х років, напевно, це рівняється до того, що в мистецтві Західному зробив Пікассо, там, чи в іспанському Лучо Фонтана, в італійському Альберто Бурі і так далі. Це властиво, тут намальовані категорії пам'яті. Це є малювання нематеріальних речей. Тобто це свідома опозиція матеріальному світу. Ми знаємо, що в цей час було, так? В цей час це був соцреалізм. Це був такий жорстокий соцреалізм. Це були замовні картини Побідобєсія, так? Це були замовні доярки, колгоспниці. Ті доярки малювали сельські навіть, ці тих доярок на колгоспах малювали досить відомі львівські художники. Вони мусили їхати, тому що це було під примусом втратити засіб на існування і так далі. От. Ну і Звіринський, це його опірність, от, малювати духовні категорії. Ну, ще цікаво, я просто в спогадах, якщо читати Звіринського,
І він з таким трепетом описує, як він приносив додому книжки з розбитої бібліотеки монастирської в Лаврові. Коли практично він рятував ці книжки практично. Коли його бібліотека творилася з того, що він просто рятував цю бібліотеку монастирську. І він знав, і в нього були знання про європейську культуру з відомого там багатотомника німецькомовного, так, історії мистецтва. От. І іншими словами, він тим самим рятував конструкт європейського виміру в мистецтві. Так? От. Ну, напевно, друга є картина «Епітафія», це 61-го року. От. І тут взагалі дуже подібно на клинопис такий, чомусь, може, навіть і нагадує мистецтво ацтеків, так? От. І це також це епітафія, так? Бо, а що таке епітафія? Це є пам'ятний знак на чиюсь погибель, на чиюсь смерть, так? Про чиюсь пам'ять. Отже, це категорично, це категорії пам'яті, тобто це однозначно. І властиво категорії пам'яті, і знову ж таки, давайте пригадаємо, а що ж було у Львові до того, поки Звіринський це намалював в 53-му році. А я думаю, що не тільки в 53-му, а вже і в 46-му році на Янівський цвинтар залазять бульдозери, викидають могили січових стрільців і починають туди ховати псевдовизволитель. От. І ці всі трикутники червоні, які по Личакові, які по Янівському цвинтарі, там колись в тих могилах лежали наші герої. В тих могилах лежали наші громадяни. І це, власне, я не знаю, як це назвати. Ну, я думаю, що це, з одного боку, це ніби несвідома опірність, так? Але з другого боку, і свідома. Тому що художник розуміє, що є остання річ, яку загарбники не завоювали, це людська пам'ять. І це, власне, це, можливо, найбільше підходить до цього терміну Зігмунда Фройда – резистентність. Коли людина свідомо приховує, коли вона блокує категорії своєї пам'яті. Коли вона не дає комусь залізти в категорії пам'яті. От. І це, власне, цей фройдівський, оце його визначення і резистентність, вони найбільше до цього підходять. Ну, це взагалі, це також опірність, але це, ну, за цією опірністю є велика історія і трагедія. Автором є Петро Маркович, учень Карла Звіринського. Я про цю картину, ця картина виставляла, вона на постійній експозиції Національного музею завжди висить, на Драгоманова 42. Її, на жаль, немає в музеї модернізму. От. Там є інші твори, але я спеціально вирішив цю показати. Називається «Твір «Чорні квіти». Коли Петра Марковича кілька разів змушували відмовитись від віри, а він був баптист, якщо не помиляюсь, п'ятидесятник, його кілька разів принуджували. Ну, це називалось профілактична бесіда, насправді це були серйозні допити. І спочатку він позбувся своєї роботи вчителя в художній школі, потім він позбувся будь-яких замовлень спілки художників, в нього навіть зруйнувалася сім'я, дружина від нього пішла. Ну, було дуже багато, тобто всі обставини йому створили для того, щоб цей художник, щоб його зламати. От. І останнє, якщо я не помиляюся, я за півроку до смерті мав з ним розмову по телефону, дзвонив до нього в Сіетл. От. І частково він цю історію в своїй книжці, в своєму альбомі говорить, що, власне, коли його спитали, ну що ж, каже, Бога не існує. І показали йому дві кубки гудзиків після спалених дисидентів, людей, за якими навіть не було прізвища, так, тобто невідомі жертви. Він каже, а чи я можу тих гудзиків набрати в кишені? Вони кажуть, так. Кажу, бачиш, Бога не існує, каже, є тільки гудзик, от кінець життя, людський гудзик. От. І, власне, ця картина називається «Чорні квіти». Оце людські долі. Це такі червачки, це довжина людського життя, яка закінчується гудзиком. Оце опірність. Оце, власне, я думаю, що от після цього випадку, коли він набрав гудзиків, так, він почав, він створив цілий гудзиковий стиль. Коли ми відкриємо музей модернізму, ми маємо біля 5 картин цього гудзикового стилю.
Це практично унікальне явище взагалі в історії світового мистецтва. Він дуже багато своїх картин, коли він приїхав в Штати, він привіз туди. І зараз дуже багато державних музеїв Америки мають картини нашого львівського митця Петра Марковича. От. Тому це шедевр. Ну і Львів має шедеври. І це історія нашої упірності. Це, якщо не помиляюсь, робота 68-го року. Між іншим, цю роботу сприяв тому, що вона була закуплена до колекції Національного музею Юрко Бойко, а сприяв тому, щоб були закоплені твори Петра Марковича до колекції картинної галереї, сприяла Олена Рябко. От. Ну, це такі мистецтвознавці, яких з нами вже немає, але ну, про це треба казати. Тому що побачити цю упірність, побачити цей шедевр, ну, це також в той час треба було бути мати опірність мистецтвознавчу. Так? От. Ну, також ще одна робота Карла Звіринського. В Альберто Бурі, італійського художника, є така картина, де просто вирізана броня, між іншим дуже сильно пов'язана з війною. Бо Бурі – це був колишній військовий лікар. І так і називається картина «Броня». От. А філософія картини полягає в чому? Що якщо суспільство деградує, врятувати його не може навіть броня. Та? Тобто воно все одно, бо броню також можна пробити. Тобто на кожну броню завжди знайдеться снаряд. А це, ну, бляхи, конкретно немає спогадів Звіринського про цю роботу. Тобто є відомості про те, що він бачив подібні експерименти там, польських художників, що він спілкувався з Таранчевським, ще з багатьма іншими, так, з тим самим Єжино-Весельським, Андрієм Ментухом, от, чи Тадеушем Кантором, так, тут це відомі світочі пізнього модернізму Польщі. От, але я думаю, все-таки, що це оця така подіравлена бляха алюмінієва, навмисне пофарбована в алюмінієвий кольор. Я думаю, що це така є постіндустріальна рефлексія на цю вакханалію псевдо таку радянську, так, коли у Львові збудували перший цей мотоциклетний завод, перші мотоцикли виступили, так, коли сказали, що от ми оцим індустріальним Львовом ми зробимо всіх атеїстами, так, тобто от ми новий мір построїмо, так, от і тоді ніхто навіть не думав, що алюміній може також псуватися, чорніти і гнити, так. Бо ми зараз бачимо по полю тих літаків російських дуже багато, от, і ми бачимо, що картина, оця іронія над всесильним алюмінієм, цим радянським індустріалізмом, вона тут в Звіринського дуже добре проявляється. Я собі думаю, що зараз імітацію цих картин, бляхи дюралєві, так, з російських літаків, міг би бути такий непоганий такий ландшафтний перформанс. От. Але тоді це була опірність. Це була опірність всьому матеріальному і тому, що протистоїть людському духу. Так? Тому що ми знаємо, що Звіринський це була людина дуже віруюча, який в своїй підпільній школі культивував вивчення християнської філософії. Так? І в ньому маніфест самого Звіринського «Моє життя – це моя молитва». От. І я думаю, що ну, я маю право цей твір власне, так трактувати. Також власне, це духовна опозиція називається «Перспектива людського життя». Автором є Ігор Боднар, відомий львівський графік. Це, власне, один з викладачів кафедри текстилю. І в нього був цілий такий екзистенційний цикл, його виставка була розбита. Був такий кагебіський критик Попов, який там написав йому такий пасквіль, що примітивним мистецтвом ви ніколи в житті нічого не досягнете. Це хибний шлях, і хто вами захоплюється, робить вам погану послугу. Після того прийшли люди в чорному і цю виставку розбили, навіть шкло потокли. От. І це робота з його розбитої виставки, якщо не помиляюсь, 67-й рік, от. Бо в 69-му цю роботу побили. От. І це, власне, це також і опірність. Це маніфест віруючої людини в радянському суспільстві безбожників, декларативних безбожників. Так? І зрозуміло, що люди були багато віруючих, але це, власне, ця опірність віруючої людини.
Ну, також оцей нічний ніктюрн, так, оцей образ екзистенційної самотності Боднара. Ну, це, власне, така монотипія також тих років. Ну, і ще одна робота, така дуже співзвучна з цим останнім страсним тижнем. Називається «Сумний вечір», але ми розуміємо, що це Євхаристія. От, і взагалі потреба мати людей, які б тим їм довіряти, в радянський час це було дуже складно. Тому що в 60-ті роки, в 68-му вже почали закручувати гайки, вже дуже багато людей жили просто під оком кагебістів, от, і опірність в той час – це малювати те, що я хочу, тобто малювати те, що співзвучно, ну, з якимись моральними твоїми категоріями, на рівні яких ти живеш. Ну, це вже зовсім інша форма. Зрозуміло, що це Олег Мінько, «Замкова шпарина», от, і це образ стукача, тобто людини-доносчика, яка дивиться за собою з замкову шпарину. Так? Я не буду розповідати про цю історію, про Богдана Сороку, бо я завжди її розповідаю музеємодернізму, от, про Богдана Сороку і Мінька, так? Про те, як вони 2,5 години мовчали. І коли той виходив вже до порогу, той каже, слухай, каже, але ми ся наговорили. От. От. І це такий от образ. Ну, і знову ж таки, образ цього совка, так? Така маска. Взагалі-то, це типологія маски, це модерністична типологія, тобто вона виявляє людську емоцію. Вона або приховує, маска або приховує людську емоцію, або виражає ту емоцію, яку не в стані зобразити людське обличчя. От. Якщо б ми пробували просто зобразити совка, ну, він подібний на звичайну людину, ну, хіба якийсь дурний вираз лиця, так? От. А тут є таки дуже багато знакових елементів, які говорять про те, що це людина з вузьким лобом, так? Про те, що в неї широкий писок, так? Що вона може дуже багато говорити, от, неусвідомлено і так далі. От. І, ну, і взагалі оці маски, це така типологія, вона властива оцьому екзистенційному маніфесту шістдесятники. Тому що вже остання робота цього типу, вона з'явилася в 65-му році. В 65-му році вже почалася перші арешти. Зовсім інший тип протесту. Це вже не символ, не маски. Це те, що відбулося в Західній Європі. Це те, ну, я би не хотів штучно порівнювати, так, Георга Базеліца чи італійський трансавангард, але, власне, після війни в мистецтво повернувся експресіонізм, тобто я це називаю новим повоєнним гуманізмом, так, тоді, коли мистецтво, переживши абстрактний експресіонізм, переживши всі фази модерністського знищення фігуративності, так, раптом потребувала повернути оцю таку живу натуру в мистецтво, так, оцю експресію міміки, експресію оцього тваринного жаху. Так. От. І тут, власне, цей твір «Медвідь в клітці» Євгена Лисика, це 60-ті роки, і як розповідає його донька Анна Лисик, що це, власне, був той момент, коли він прийшов в скансен львівський, тоді ще не було цього скансену, він ще щойно був створений, і привезли дуже малій клітці дуже великого ведмедя. І найбільший жах – це те, як люди ставились до нього. Одні там кидали йому яблука, одні сміялися, хтось був в захваті, так, тобто, от. А для Лисика це була страшна трагедія. Він не міг стерпіти цієї трагедії, цього загнаного звіра, так. Тобто, він розумів, що це його автопортрет.
Якщо я мені здається, що він це зробив до кінця, до ночі, до 12-ї години, до ночі він це намалював махом зараз, і дуже довго в них просто в хаті на стіні це висіло. Оце таке усвідомлення екзистенційне, так, цього жаху, цього тупику. І, я, ну, і це також була опірність. Тобто інколи самому собі сказати, ну, що ти є, це також опірність. Тобто, і ясно, що пізніше, я зараз попробую перегортати, ну, власне, я зараз попробую перегортати ту роботу, яка мені, от, власне, ця робота, це також Лисик, її всі бачили, 65-й рік, уявіть собі, що літом садять 60-ників Франківського арештували, якщо не помиляюся, в червні Опанаса Заливаху, Івана Світличного в нього в дверях. Пізніше сів Іван Гель, Сверстюк в Києві, так. Тобто це така, якщо не помиляюся, 8 чи 9 людей посадили за 2-3 тижні. От. А восени виходить балет Хачатуряна «Спартак» і величезна інтермедійна завіса. 22 метри довжиною, де раби тримають на собі портал. От. Ну, це, мені здається, що це тільки ідіот не зрозумів, що це були намальовані громадяни СРСР. Оце, я вважаю, оце була опірність така, це дуже сміливо. Тут така ситуація зіграла, що ну, я взагалі, для мене Лисик це такий от... мені здається, що він все життя був на по краю леза ходив. От. Тобто, і, ну, по-перше, його з інституту викинули, і він замість того, щоб проситися, прогинатися, він просто подав документи в Москву, художній інститут. І коли львів'яни дізналися про те, що Лисик з його талантом і потугою плюне на львів'яни, піде в Москву, вони йому просто не віддали документи. І вони поновили його в інституті. Тобто це чоловік, який йшов ва-банк все життя, у мене таке враження. От. І що цікаво, що коли Хачатурян, цей композитор, який мав одну ленінську премію, дві сталінських композитор в Москві, так? Він коли подивився ці ескізи, він зрозумів, що йому музику ще треба доопрацювати. От. І він приїхав, він погодився приїхати сам на прем'єрі диригувати оркестру. Ну, я думаю, що Лисик це відчував, що він це знав, і цим треба скористатися. От. Він знав, що Хачатуряна ніхто не зарубає, лауреата сталінської премії. І він позбував собі такий виступ, тобто зробивши 22 метри рабів. От. І я думаю собі, що ну, це той випадок, коли опірність однієї особи запалює опірність людей навколо. От. Тобто чому ми сьогодні говоримо про цю опірність? В вступі до лекції я написав, що власне опірність особи – це здатність особи критично мислити. Опірність групи людей – це паростки зародження демократичного суспільства. Опірність цілої нації, ну, це означає про… це називається самовизначення національне. Коли, і я думаю, що зараз такий момент. Ну, ми в кінці, власне, ця лекція – це та опірність, яка, до якої, чому, власне, чому ми ведемо себе саме так, а не інакше сьогодні. І мистецтво про це завжди, воно про це завжди говорив. Здається, на другій лекції, та на другій нашій зустрічі, з Мирославом Мироновичем. Я попросив його зробити такий дискурс, як по-різному ми з росіянами переживали тоталітарні травми. Бо позірно в нас ніби спільний тоталітарний досвід. Ми були ніби рабами в одній тюрмі. Та? Ми були, сиділи в одній тюрезі під ну, на ім'я Радянський Союз. Але зараз ми це бачимо трохи інакше.
такий в такий жорсткий час, як зараз є, в час війни з Росією, дуже добра можливість, власне, побачити ці екстреми, та максимально відсторонитися. Ну, ми зараз ж максимально відсторонені ніби від росіян, тому що це наші вороги, та смертельні вороги в буквальному сенсі слова. От і виглядає так, що ми зараз з росіянами настільки зараз виглядає, що ми з росіянами за останні десятки років настільки розійшлися, і ми надзвичайно по-різному переживали, чи переживаємо, чи пережили тоталітарну травму. Я розумію, що може мистецтво зараз і не найактуальніша тема, позірно, насправді. Бо думаю, що нам зараз важливо не тільки переключатися, так, бо, наприклад, переключатися на мистецтво, як на інтелектуальну розвагу, так, але мистецтво дає можливість нам тримати себе вкупі і бути людьми західної цивілізації. Отже, мистецтво дає нам можливість думати людяно, та? В тому числі думати там, де ми, і осмислювати там, де ми є тепер, і розуміти, чому ми воюємо, коли на нас так напали. Я думаю, що ми подумали, що мистецтво завжди доречне. Ну, бачиш, справа в тому, що я не є тут супероригінальний, коли я пробую мистецтво трактувати як візуалізацію смислів. Весь світ про мистецтво говорить так завжди. Принаймні, в останніх 100 років в світі саме так коментують мистецтво, так його, так мислять про нього і так далі. От. Тому моя рефлексія – це просто намагання оцей західний дискурс якимось чином привнести от в наш простір. Так? Тому ну, не даремно я от, власне, привожу приклади західних явищ. Я спробую швидше, бо я дивлюся, що час вже підходить до кінця. Так? Так, нам вже зовсім буквально незабаром пора закінчити. Так, я просто покажу, ну, це дуже відома робота Медведя, евакуація летметеликів. І я, власне, це той випадок, коли ти кажеш, я, наприклад, не знаю, чи росіяни мали таку евакуацію, чи їх перекидали під час операції «Вісла» з одного місця на інше, чи так, як тут Медвідь це зображує, так? Це тут конкретно це є регіон Єврорівщини, коли людей просто перекинули, зірвали з їхніх міст. Ну і це дійсно сюрреалізм, так? Тобто це також ну, образ відчуження. Евакуація летметелика, коли людину прирівнюють до метелика. Ну, життя метелика – це кілька діб. От. А якщо, власне, згадати, що я, можливо, помиляюсь, але я знаю, що не всі люди доїхали поїздами, коли тікали з Києва. Тобто було кілька смертних випадків навіть серед дітей. От. І це, власне, це твір Медведя один до одного. Це евакуація, коли власне, от доля людей прирівнюється до метелика, так, навіть не до тварини. От. Також один з образів протесту. Нам не стало місця музею модернізму, але може ми будемо міняти ротацію, якось робити. Це Теодозія Бриш. Називається «Мисляча людина», 67-й рік. От. Тобто він не показує навіть лиця. От. Але це такі от дуже промовисті. Взагалі Теодозія Бриш – це такий неймовірний пластик. Між іншим, була дуже добра приятелька Леопольда Левицького. Колаж Комуновського. Це вже 76-й рік, це середовище хіппі. І, власне, і тут опірність покоління хіппі, конфронтація між верствою інтелектуалів та верствою конформістів. От. Відчуження та епатаж як форма опірності також. І тут, власне, і коли це вже постмодерна філософія, це тоді, коли
художник намагається бути цинічним, він намагається відсторонитися від цінностей. Цим між іншим, це дуже цей колаж, він дуже добре до нашого суспільства. До випадку минулого тижня він дуже добре пасує, так. Коли художник не знає, а що ж важливіше, церква з її зовнішньою формою, суєта життя, гроші, комп'ютер, тут навіть вояки несуть труну з померлим. Тобто цей колаж – це 76-го року. Але це настільки сучасна річ. Цей колаж, він говорить, от, ну, з лівого боку ми бачимо церкву, обрядовість, монашку і так далі. Тобто цей перформанс в повному складі, так? А з другого боку ми бачимо страшну реальність, солдати несуть гріб. От, це сюрреалізм. Це такий, це бриколажний спосіб подачі візуального матеріалу, так? І оцей бриколаж і сюрреалізм, він присутній в нашому житті. Це неймовірно сучасні речі. Коли оцей дитячий плач і оцей тигряча сила, так? Сила хижака. Оці діаметрально протилежні речі. Взагалі цей колаж зроблений на протиставленнях. І колись ми йому час, ну, про цей колаж взагалі можна говорити годину цілу. Тобто Комановський це був ще той інтелектуал. Ну, і це також покоління хіпі. Орест Макота, і тут я його зацитую. Це ясно, що це не його перша робота, але він, власне, писав таке, що одна з його курсових робіт була в стилі сюрреалізму. Переплетені квіти, замасковані хіпі-лозунги, символи протистояння системі, гітари, пацифіки. Тоді був великий кіпіш на факультеті, як він каже. От. Тобто це покоління хіпі, яке просто занурювалося в езотерику, яке вивчало китайську книгу «Перемін», яке читало Кастанеду. І це був їхній опір системі. Вони не хотіли воювати, вони ховалися від війська. Вони не були владні навіть сісти в в'язницю, щоб не служити. От. І ця опірність хіпі, вона також важлива. Лобода, який приїхав до Львова, в Дніпрі, він належить до тусовки хіпі. От що він пише. Дніпро – це таке екстремальне місто. Туди мої були сили і бажання. І не тільки тому, що я там народився. Хоча це також має значення. Там була екстрема, така ясна комуністична зона, відверта, де все по Бредбері. Ну, все зрозуміло. Навіть на якому кладовищі ти будеш покладений. Це було дуже притягально. Це була стіна, яку треба було долати. От. Мистецтво – це завжди опір. І треба його шукати. Навіть у самих блискучих періодах життя суспільства. Якщо не маєш опору, то не маєш мистецтва. Це вислів Лобуди. От. Власне, з того самого хіпівського періоду один з фрагментів інтерв'ю, який я недавно взяв Богославського Володимира, він пише, ми жили в 135-й кімнаті гуртожитку вдвох з Сергієм Бережненком і вирішили зробити таку виставку із назвою «Апокаліпсис». Кожен із нашого середовища мусив представити одну роботу. Вона проіснувала тиждень, може менше, комсомольці настукали на нас. У Жука, тобто в Романа Жука, була картина з портретом жінки, що зловилась за голову. А у мене була довга чорна зловісна собака, така, як в єгипетських богів Сективхар. Це був 76-й рік. Це була реакція на те, що ми в замкнутому просторі. Ми довго думали, як таку тему зробити, щоб вона відрізнялася від всього, що тут є. Було відчуття апокаліпсису, інтуїтивне. Оце, власне, опірність людей внутрішньо вільних в замкнутій системі. Тобто це кожне покоління, воно мало свою опірність, тобто свою формулу опірності. Я тоді, оскільки час закінчується, я попробую сказати про опірність, одна з форм опірності – це Пінігін, 78-й рік, одні з перших ілюстрацій «Солярис».
78-й рік. Один раз ці роботи експонувалися на висоці в станції «Космос» в 15-му році, після того ні. От. Тобто це відчуження, заглиблення в фантастику, пошук нереального простору, це також опірність. От. Ну, це, власне, Роман Жук, називається «Трамвай». Це така гротесна насмішка, чи, можливо, навіть насмішка, от показ цього жаху. До чого може дійти людина в радянський час? Це люди, як вони заходять в трамвай. Так? Зрозуміло, що вони не зароблять скільки, неймовірно скільки грошей. Так? Тобто, от, але от, оце стадні рефлекси, до яких ця держава радянська, вона практично спонукала людей. Оце, я думаю, що от, оце, що Жук це зображав, оце була його пірність. Тобто це засвідчував цю ницість. Так? От. Також дуже цікава робота. Ну, можна було назвати, що це такий от фініш, так, в лекції, хоча я маю ще одну. От. Це, власне, робота Сергія Якуніна. І я, на жаль, не маю тут, в мене є його фрагмент інтерв'ю, який мені давав. І от він розказував, каже, от він був, працював в майстерні батька, Івана Якуніна, заслуженого художника СРСР, так, досить відомого скульптора, який зробив дуже багато п'єдесталів, монументів. От. І от каже, я роблю, і постійно таке відчуваю цей тиск, що я щось, завжди щось не то роблю. Образно кажучи, каже, батько завжди бив по руках, казав, що ти от не то робиш. Так? І це, власне, образ твоєї першої клітки. А каже, а друга клітка – це була спілка художників. Щоб в нього пропасти, залізти, це себе треба було обламати, треба було піти на дуже багато компромісів. Він каже, а та найменша клітка червона – це, власне, особисті комплекси. Це те, що людину сковує. Так? Ну і скульптура називається «Лімітація». Тобто ті ліміти, які… мало того, що ти сам, що система тобі ставить ліміти, середовище навколо тебе, а ще й ти сам собі ставиш. От. І тут, власне, в той час для інтелектуалів, щоб стати вільнішим, хоча б треба було розрубати ту клітку, позбутися власних комплексів. Стати вільним самому собі. Ну, тут є дуже багато таких, і Богдана Сороки, оце, власне, здавалося, називається «Погане виховання». 75-й рік. Це такий от практично вершина цього брежнівського застою. Це такий пік русифікації, коли дуже багато у Львові людей розмовляло російською, коли було прийнято, коли було відкрито найбільше російських шкіл. І це називається «Погане виховання». Тобто мама, мавпа просто душить свою дитину. Так. Тобто, такі от, ну, а це з циклу, якщо не помиляюся, символи сковороди. Ну, я не буду тут. Тут є, що в мене дуже багато таких речей, про які, власне, можна сказати. Я хотів би, власне, зупинитися на таких формах. Ну, ти розумієш, так, що мені 40 хвилин і годину – це мало. От. Я, власне, хочу показати, я сьогодні мав розмову з Петром Старохом. Я завжди люблю шанувати художників, які ще живуть, вони того вартують. Він свого часу зробив такий перформанс, називається «Спалення страху». Якщо не помиляюсь, це 92-й рік, де він просто зробив таку якусь таку фігуру. Тут можна ще пізнати, це Петро Старох, закутаний в фольгу, це Дмитро Парута, тут ще дуже багато таких от людей, яких ще можна впізнати. Вони тоді молоді. От. А це в Національному музеї теперішньому, колишній, це був музей Леніна, потім. От. І це, власне, от відбувається оця інсталяція. Ну і в кінці ясно, що він спалює страх. От. А це називається «Цинкова хроніка», між іншим, 97-й рік. А в 96-му році Радянський Союз позбувся ядерної зброї. І тут ми, власне, говоримо про що? Петро Старох служив в Афгані.
Він на свої очі бачив ту біду, яка відбувалася. Він бачив, як просто людей крушили, як м'ясо. Так? І я собі думаю, що, власне, оці його перформанси, перемога над страхом, так, спалення страху, це є екзистенційна проекція. Тобто він переміг свій страх, і він бачить в цьому союзі, в якому який завалився, так? Він бачить, що не дивлячись на те, що союзу вже немає, люди живуть формами страху. І це його перформанс, він закликає людей до колективної опірності. Бо що таке перформанс? Перформанс – це не є тільки дія одного актора. Він залучає до співдії тих людей, які дивляться. Оце постмодерне сприйняття твору, воно не може бути однобоким. Воно мусить бути на зворотню реакцію. І я думаю собі, що це цинкова хроніка, бо він, я сьогодні з ним розмовляв, кажу: Петре, а поясни мені цей перформанс, що він означає? А він мені каже: ну як, каже, ти розумієш, каже, от я ж бачив ці цинкові гроби, оці цинкові костюми, які приходили. І я вирішив, що оцю форму подарунків, які матерям приходять з війни, що вони мають своє продовження і вони мають свою першу причину. Іншими словами, оця цинкова хроніка – це ці боєголовки, так? Які, тобто, якщо ти не маєш ядерних боєголовок, то ти пізніше мусиш приймати цинкові гроби. І це риторика, ну, ядерних держав. Тобто, якщо ти не маєш ядерної держави, ну, якщо ти не маєш такого цинку, ти мусиш змиритися з іншим цинком. І це, ну, можливо, це дуже страшно, і можливо, таким не треба закінчувати лекцію, от. Але я собі думаю, що ну, історія, вона сама за себе каже. Є ще одна така картина, яку Володко Костирко сказав не показувати, бо він би її спалив. Тому я не буду її сьогодні показувати. От. Але я тобі приватно її покажу. Чекаємося, може, закінчення війни і завезення назад твори мистецтва, і прийдемо в музей, і, може, побачимо її ще там. Ну, я знаю точно, що скоро буде виставка колекції Юрка Бойка, і ця колекція Костирка є з колекції Юрка Бойка. Тому, користуючись майновим правом, ми будемо мати право це її виставити. От. Ну, ніби так. Я пробував це швидко зробити, ну, на жаль, не вийшло так. Я попробую якось підсумувати. Ми бачили дуже, насправді, сміливе мистецтво. Мистецтво, яке конфронтує. Ну і ще одним знаком часу нашого є, власне, конфронтація. Я думаю, що ти, вона не погодишся зі мною, бо я відчуваю, що ми стали ще опірнішими до тоталітарної парадигми, яка в нас, ну, в Україні асоціюється, немає іншого шансу на те, у нас історія така асоціюється, власне, з російською тоталітарною парадигмою, яка тепер називається «Руським міром», так, і вона нам дала такий ракетний старт, і я сподіваюся, що, може, ця війна буде цією останньою ракетою, яка нас настільки далеко від цих тоталітарних цінностей і цього патерналізму, і цього тоталітарно-східного якогось способу мислення і способу відчуття віджене. Так що дякую тобі дуже за таку віртуальну екскурсію віртуальним музеєм. Нема на то ради. Ще раз тобі дякую, дорогі. Всім дякую, дуже приємно було. Якщо у вас буде бажання, закликаємо вас зробити пожертву на рахунок волонтерського центру УКУ. Посилання ми підкріпимо під цим постом, бо, напевно, ви знаєте, що центр Шептицького та й цілий УКУ фактично перетворений в величезну волонтерську інституцію. Ну що ж, хай Господь береже нашу батьківщину і слава Україні!